Про досягнення харківських спортсменів, будівництво нових фізкультурно-оздоровчих комплексів та розвиток спорту говорили сьогодні під час засідання колегії управління обладміністрації у справах молоді та спорту. Подробиці дивіться далі. Учасниками засідання стали спортсмени, тренери, представники спортивних федерацій та керівники спортивних шкіл з усіх районів та міст області. Розвиток спортивної інфраструктури регіону під особистим контролем губернатора Юлії Світличної. Вже сьогодні у багатьох районах області будуються нові фізкультурно-оздоровчі комплекси та спортивні майданчики. За три останні роки ми змогли з вами добудувати ті довгобуди, які були заморожені ще у мирному 2012 році. Ми маємо збудовані і в Первомайську, і в Вовчанському районі, і в Пісочині, в Харківському районі. Цього року також плануємо відкрити ще нових два фізкультурно-оздоровчих комплексу у Красноградському і Золочівському районі. І на наступні роки в нас теж є плани. Так виглядає майбутній фізкультурно-оздоровчий комплекс у Золочеві. Здати споруду в експлуатацію планують до кінця нинішнього року. Мешканці Золочева чекають на цю подію із нетерпінням. Сину 13 років буде, обожнює футбол, і це наша мрія здійсниться. Дякуємо. На Золочівщині дуже багато дітей, які займаються футболом. І якщо у літній період це можна зробити спокійно, да, у нас є такі майданчики, то в зимний період це зробити складніше. І тому ми будемо мати змогу, щоб діти наші займалися круглий рік. Цього року буде завершена реконструкція спортивної школи ХТЗ, підкреслила Юлія Світлична. ХТЗ. Всі ви знаєте, що знаходилося в жахливому стані. 30 років не бачило капітального ремонту. Я можу сказати, що в цьому році завершимо всі ті роботи, які розпочали спортивні школи ХТЗ, і легкоатлетичний, і зал боксу, і інші зали, в яких тренуються і розвиваються наші діти, буде повністю завершено. Всі умови повинні в наших дітей бути. Великий прорив у відновленні школи розпочався у 2017 році. Вже зараз у спортивному закладі оновлений зал боксу, який відповідає всім європейським стандартам. На 80% реконструйований манеж. Тривають і інші роботи. Я должен поблагодарить лично Юлію Олександровну вас за то внимание. Я вам должен сказать, ну, я вже давно работаю директором школи, но чтобы нам приезжал губернатор Харківської області, такого даже должен сказать нет. І в тому году вона присутствовала на тренерському совєті, общалась з тренерами, общалась з руководителями, і з підрозділення наших всіх спортивних. І, звісно, це нам дало большую нам, скажімо, ну, віру в те, що у нас все буде зроблено. Юлія Світлична підкреслила, що спорт – це здоров'я нації та майбутнє держави. Фізкультурні комплекси, майданчики штучним покриттям, стадіони в Змієві ми відкрили минулого тижня, зробили все для того, щоб нарешті відкрити стадіон «Авангард». Стадіон в Діргачах теж буде, цього року буде відкритий. Будемо робити все, щоб стадіон «Металіст» розвивався і на ньому були матчі, щоб яскраві і футбольні, і спортивні події на території Харківської області набирали обороту. Хочеться поблагодарити лично Юлю Олександровну за то внимание к спорту, за этот интерес. То есть мы видим, сколько действительно вы делаете для спорта. И будем надеяться, что сделаете еще больше, насколько у вас есть ваши силы и возможности. И хочется сказать, что вот управление – это тоже, так как ваша структурная единица, это ваша команда. То есть команда профессиональная, с четким планом. И вы понимаете, как, ну, не было на сегодняшний момент такого вопроса, который бы не был решен. Досягнення Харківської області щодо розвитку спорту відзначив президент Федерації біатлону України, віце-президент НОК України Володимир Брензак. Ну, просто з нуля за три роки зроблено такий крок вперед, що просто дивуємося і ставимо як приклад для всіх областей. Ви розумієте, що сьогодні весь спорт тримається, фундамент спорту – це дитячий спорт, це резерв, це дитячі школи. Ви їх відкриваєте. По біатлону відкриті 5 відділень в районах. Учасники заходу відзначили, що Юлія Світлична власним прикладом надихає спортсменів на перемоги. Мати такого лідера, як ви, харизматичного,
сильного духом, патриота, желающего побеждать, быть лучшим, быть сильным. Поэтому мы не имеем права быть по-другому. Поэтому нам очень приятно, что вы есть у нас, и мы готовы все отдавать и делать для победы, чтобы быть сильными, лучшими, и чтобы Харков всегда звучал, чтобы Харков всегда процветал. Під час засідання колегії Юлія Світлична передала кращим спортсменам регіону державні нагороди. Нагороду Кабінету міністрів України, Міністерства молоді та спорту, почесні грамоти обласної державної адміністрації, а також відзначила кращих з результатами 2017 року спортсменів і тренерів. Катерина Махова, Вечірні новини.